Добрый вечер. В эфире Бугюн. Сегодня ежедневный информационный прайм-тайм эфир на телеканале АТР, который сегодня с вами проведут Ирина Ромалийская. Тайдер Муждабаєв, вітаємо. Вітаємо вас і вітаємо в нашій студії міністра юстиції України Павла Петренка. Вітаю. Дякуємо, що прийшли до нас. І перший наш блок наших питань стосуватиметься тих судових процесів, які вже розпочалися в Гаазі. Зокрема, на початку березня були слухання. Ми вже говорили про це в цій студії. Нагадаю, можливо, нашим глядачам, якщо хтось не пам'ятає, Україна позивається до Росії, до Москви з приводу порушення двох конвенцій. Пане міністре, якщо щось помилюся, ви мене, будь ласка, виправляйте. Щодо дискримінації кримських татар та українців, які живуть у Криму, та щодо фінансування тероризму. Абсолютно вірно. І от ми як держава, ми вимагаємо тимчасових санкцій щодо Росії. В чому вони мають бути? Як це має бути? Ми вимагаємо того, щоб суд на початку розгляду справи прийняв попереднє рішення, яким зобов'язав Російську Федерацію утриматися від фінансування терористів і бойовиків на території України. І друга позиція, щоб суд зобов'язав Російську Федерацію утриматися від масових і системних порушень прав українців, кримських татар, які проживають на території тимчасово анексованого Криму і в тому числі на території, яка контролюється терористами на території Донбасу. Це рішення ми очікуємо орієнтовно десь в кінці квітня або на початку травня. Тобто попередні слухання відбулися, вони були публічними, весь світ побачив позицію України, весь світ побачив чергову брехню Росії, і російські представники дещо помилилися. Вони думали, що вони виступають на російському телебаченні, і там можна розповідати оті фейки, які завжди показує російське телебачення, але вони виступали в самому поважному судовому органі в світі, в Міжнародному суді ООН, в Гаазі, і тому, на мій погляд, на моє переконання, їхня позиція була дуже-дуже слабкою. Практично відсутня права позиція у них була. Про саме таку, але відносно вже української позиції говорить і Москва. От давайте подивимося на цитату, яку з заяви МЗС російського. Россия изложила свою позицию. Украина использует суд как площадку для озвучивания политизированных обвинений, выходящих за пределы юрисдикции суда, привела доказательства того, что Украина не обосновала надлежащим образом свои претензии, а также изложила объективную картину ситуации на юго-востоке Украины и в Крыму. Это была позиция МИД России. Я хочу спросить Павла Петренко. Вот вы перед тем, как мы ее озвучили, говорили, что Россия вела себя, как она выступает на пропагандистском канале российском. Вот какие наибольшие нелепости и наибольшие глупости были со стороны Росії заявлені в суді? До прикладу, коли представники Росії почали розповідати, що зброя, новітня зброя, яка потрапила на територію Донбасу, території Росії, нібито її знаходили місцеві бойовики і терористи в шахтах, вона там росте чи якимось чином збирається дивними способами. Ну, це повний нонсенс, коли ми чітко представили і докази, і свідчення переміщення через кордон Росії цієї зброї, і Росія навіть особливо ніколи не заперечувала цей факт. Друга нісенітниця, коли на наш аргумент, що Росія фактично здійснює дискримінацію кримських татар, в частині навіть простого прикладу публічної справи, коли забороняється меджліс, і Україна жорстко з приводу цього виступає. Контраргумент був представників російської сторони. Ви знаєте, ви не дуже активно виступаєте проти цього. Ну, тобто повний нонсенс. Коли... Україну упрекнули в тому, що вона недостатньо активно захищає інтерес кримських татар. Коли ми показали стос дипломатичних нот, коли ми показали наші заяви до Європейського суду по правам людини, коли ми показали публічні позиції МЗС і Мін'юсту, ну, зразу зникла взагалі предметність їхніх аргументів. Тобто вони себе ведуть, як, знаєте, розбійники на великій дорозі. Пробують щось відібрати, якщо не вдається, тікають в кущі. Тобто десь от схожа позиція, фактично, якщо дивитися зі сторони на те, що відбувалося в Гаазі, і повна брехня, тобто навіть немає півправди. Тобто
використовують ті темники, які заготовлені були фактично в пропагандистських сюжетах на російських каналах, і думають, що весь світ – це дурні. Тому дуже добре, що ці публічні слухання відбулися. Дуже добре, що ми показали свою позицію. Це тільки початок. Коли буде слухання по суті, коли ми представимо ті докази і ті зломані людські долі, ті десятки і сотні людей, які загинули або фактично пропали безвісті через російську діяльність по підтримці терористів на сході країни і через російську діяльність по дискримінації цілого народу в Криму, я думаю, що у кожної цивілізованої людини, ну, перше, треба мати ще такі сильні нерви, щоб це побачити і почути, але у кожної цивілізованої людини не буде жодних сумнівів про тому, що Росія є порушником і винна в цих всіх речах, які відбуваються зараз і в Криму, і на Донбасі. Пане міністре, але позицію України в цьому суді не лише Кремль говорив, що вона погана, слабка і таке інше. Тут всередині України її також критикували. Зокрема, військовий експерт Олег Жданов, ви, можливо, чули це, виступаючи на кількох каналах, у кількох ефірів, казав, що українська позиція слабка і вона буде діяти, більш успішнішою буде для Росії. Сам Олег Жданов зараз з нами на скайп-зв'язку. Я сподіваюся, ми можемо почути його думку. Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Пока нет, что со связью у нас, но вы начали говорить про... Але ми повернемося до цієї теми, як він з'явиться. Вы начали говорить о том, что у Украины очень много доказательств, да? Сейчас были предварительные слушания про заявление позиции, а по существу будет потом. Я правильно понимаю? Абсолютно да? верно. И насколько это действительно и в объеме, и по качеству доказательств сильные позиции, на ваш взгляд? Ну, дивіться, я можу сказати, що фактично збір доказів ми почали робити з березня 2014 року. З перших днів, коли з'явилися так звані зелені чоловічки, коли почалася окупація, захоплення Криму, коли ми подали першу велику заяву України проти Росії до Європейського суду по правам людини. І хочу нагадати, тоді саме цей суд виніс перше рішення в історії цього конфлікту. Да, это было известное, да. Так, це рішення суд прийняв протягом менше ніж 24 годин після подачі нами заяви. І тоді суд зобов'язав Російську Федерацію повернути до місць дислокації всіх своїх військових, які перебували на території Криму. Причому тоді ще Росія не визнавала, що ці зелені чоловічки – це їхні військові. Але суд це встановив. І ми фактично ми збираємо докази по принципу щоденного календаря порушень. То есть вы будете подавать их Ми вже подаємо їх в календарному порядку? Абсолютно вірно. Ми їх подаємо таким чином в календарному порядку до наших 5 справ в Європейському суді по правам людини. Це щоденник порушень прав людини і тих злочинів, які вчиняються Російською Федерацією і її представниками. Описуються конкретні події, до них долучаються ті докази, які ми отримуємо від правоохоронних органів, спецслужб, від наших громадських активістів, від волонтерів, від очевидців, потерпілих. Щоб ви розуміли, щодня в Міністерстві юстиції відбувається опитування чи допит 3-4 людей, які дають інформацію по цим подіям. Ми цю інформацію фіксуємо, направляємо до суду. Так само фактично ми цю інформацію готуємо для подачі потім до Гааги, вже під час слухань по суті. Це величезний обсяг матеріалів. Тільки в одній справі, в першій справі, яка стосується саме подій по анексії Криму, понад 10 тисяч доказів. Різного роду. Відео, паперові докази, покази свідків, покази родичів, тих, хто загинули в Криму, або ті, хто були викрадені. Це величезний масив. І це все буде пред'явлено там, все буде заслушано і це все буде предметом публічного слухання. Олег Жданов з'явився у нас на зв'язку. Олеже, чи чуєте ви нас? Да, слышу вас хорошо. Коротенько, будь ласка, викласти свою позицію. Чому ви вважаєте, що ці суди, які розпочалися у Гаазі, будуть лише на користь Росії? Дело в том, что суть иска, которая изложена по финансированию терроризма. Первое, мы не назвали ни одной террористической организации. У нас официально они до сих пор не названы внутри государства. То есть кого они финансируют. Это первое. Второе, в иске не говорится о присутствии российских регулярных войск
из состава вооруженных сил Российской Федерации на нашей территории. И в-третьих, сам факт агрессии вообще не озвучен в материалах иска. И еще один такой нюанс, как выяснилось, что всю финансовую деятельность на оккупированных территориях обеспечивает Национальный банк Украины. И наше казначейство проводит транзакции по перечислению денег на карточные проекты, зарплатные предприятий, которые на оккупированных территориях. Ну, То есть не эти всю, не предприятия всю діяльність, а лише зарплати, які отримували робітники, працівники тих Правильно. підприємств, І які уплату- працювали під юрисдикцією України. И уплату налогов тоже осуществляет, и действия по договорным обязательствам, которые были заключены еще до начала военной агрессии. Поэтому российские политики, в частности господин Песков, заявил, что они признают любое решение этого суда, потому что любой иск не обвинительный в отношении Российской Федерации будет ими использован как недоказательное действие того, что они финансируют терроризм. И на основании этого они могут потребовать отмены части хотя бы санкций в связи с тем, что не доказана их причастность к террористическим организациям. Тем более не названным каким. Олег, скажите, вы так уверенно говорите, вы видели документы иска украинского, вы абсолютно уверены в том, что Украина проиграет это? На каком основании, вот именно документально, что там такого и за что нам потом... Смотрите, я читал исковые документы, которые доступны, которые имеются в открытом доступе. Это раз. Второе, я не говорю, что мы полностью проиграем. Вторая конвенция, которая касается крымско-татарского народа, она имеет шансы на успех. Хотя доказать это без присутствия там международных организаций и наблюдателей довольно-таки проблематично. Плюс я напомню, что российские вооруженные силы на территории Крыма находятся на основании договора от 1992 года, который пролонгирован был Харьковскими соглашениями до 1942 года. И до сегодняшний день он не денонсирован, этот договор. То, что они вышли из пунктов постоянной дислокации, это вопрос, да, и может быть исковой. Но опять же мы об этом не говорим. Поэтому я не считаю полностью провальным, но я считаю, что мы зря ввязались в то, что мы пытаемся доказать финансирование терроризма. Соединенные Штаты, имея на руках Франция, имея на руках террористов с российскими паспортами и понимая, кто и как организовывал через ИГИЛ теракты в Париже и в Ницце, не подает такой иск. Потому что понимает, что доказать это в международном суде фактически невозможно. Дякуємо вам дуже. Олег Жданов з нами був на скайп-зв'язку. Це військовий експерт, який дуже скептично ставиться до того, що відбувається у Гаазі. А у нас в ефірі міністр юстиції Павло Петренко. От ви чули. Ви знаєте, моя дуже чітка позиція. Кожен повинен займатися своєю справою. Якщо це військовий експерт, я, на жаль, особисто з ним не знайомий, не знаю рівень його експертних знань. Він повинен займатися тою справою, де він заявлений як експерт. Ну, почувши багато зараз тексту, можу сказати, як професійний юрист, що дуже багато тез, які якщо були озвучені, вони входять в рамку якраз позиції саме так званих російських експертів і тих людей, які озвучують російську позицію. Я б навіть зараз не хочу вступати в фахову дискусію, щоб не розкривати нашої позиції. Тому що людина говорить, що вона бачила текст заяви, повний текст заяви, що вона має якийсь доступ до цих документів. Це неможливо, тому що наша позиція слухалась тільки в частині попередніх заходів. Всіх аргументів ми ще не показали. А коментувати деякі провокаційні речі, які тут якщо озвучувалися, я не буду, тому що російська сторона якраз намагається отримати такі коментарі від наших офіційних осіб, щоб потім використовувати їх в суді, щоб затягувати процес. Тому я ще раз рекомендую всім експертам, так званим, і диванним спеціалістам, займатися своєю справою. От, до речі, те, що він казав, чи справді не вказано в позові, які саме організації фінансує Росія? Ну, бо на рівні держави ми не визнали ДНР та ЛНР терористичними організаціями. В нас немає взагалі процедури. Повного обсягу пояснень, документів, які будуть предметом розгляду справи по суті, ми ще не подавали. Це був попередній розгляд
Ну, і простими словами, як запобіжні заходи, які ми вимагаємо, щоб суд вжив до початку розгляду справи по суті. Тому що ми доводимо відповідними доказами, що є постійні системні порушення і прав людей, і є системне фактично порушення конвенції щодо фінансування терористичних організацій, тому що постійно заїжджають так звані гумконвої, переміщується зброя відповідними бойовиками-терористами, які знаходяться на території України. Це все робить Росія, вона це навіть не приховує. Тому зараз розгляду по суті нашої заяви ще не було. І Зрозуміло. давати оцінки цій заяві неможливо, тому що немає при всій повазі ця родина доступу до повного тексту заяви. Він ще готується, і пояснення ми будемо подавати безпосередньо вже коли буде призначене слухання. Зрозуміло, давайте по-інакшому. Ви ж не будете говорити, що це не так, що ДНР та ЛНР в Україні не визнані терористичними організаціями. Я сама читала вашу доповідь до закону про те, як це зробити, бо в нас немає процедури. Його тричі, мені здається, виносили у сесійну залу, але так і не змогли винести. Повірте мені, ми готувалися до цих справ майже 3 роки. З великою кількістю фахівців, іноземних фахівців, українських фахівців. Це величезна робота величезної команди людей. Міністерство юстиції, Міністерство закордонних справ, спецслужб. А ми опрацьовували різного роду сценарії і різного роду аргументи, які може озвучувати країна-порушник. І в тому числі певні особи, які будуть намагатися цю позицію в публічній площині підсилювати. У нас є відповіді на всі питання, які може озвучити Російська Федерація. І ми ці відповіді будемо озвучувати саме в суді, публічно. Добре. І зараз не будемо давати можливості їм готуватися, яким чином і робити якісь там провокації до суду. Повірте мені, розуму, досвіду і величезної кількості роботи, яке було проведено, достатньо для того, щоб ми підтвердили право і справедливість України. То, що Україна права, і то, що вона однозначно має всі підстави виграти ці справи, це факт. Пане міністре, ще раз скажіть, будь ласка, чи ви будете ініціювати ще раз процедуру, яка дасть можливість на рівні держави визнати ДНР і ЛНР терористичними організаціями, як це ви робили вже тричі? Ми будемо робити все, що необхідно для забезпечення інтересів держави і українського народу. Це дуже важливі речі, тому я не хочу, розумієте, це юридична війна. Так. А в юридичній війні ти, коли плануєш певні наступальні дії чи певні стратегічні дії, ти ж не виходиш публічно і починаєш розповідати ворогу, що ти будеш робити. Тому що ми вам вказуємо на слабкі місця і кажемо, що треба попрацювати. Ми знаємо всі наші сильні і дуже сильні сторони. І ми так само зважуємо всі можливі ризики. Повірте мені. Павел, вы сказали, что это юридичная война, это правда так, но это очень хороший термин, который почему-то мало используют, но на самом деле она идет, она началась, и сейчас будут битвы, и мы выясним их результаты. Но в Украине есть союзники, которые санкции вводят и так далее, помогают нам, поддерживают. А какие у нас союзники в юридической войне с Россией? Кто помогает из иностранцев вам? Нам. Насправді, якщо мова йде про тих радників, які залучені до справи в Гаазі, це дуже відома, дуже поважна американська компанія, яка має величезний досвід саме представництва і відпрацювання позицій в цьому суді. Це компанія Ковінгтон, її залучив до цього процесу МЗС український. Крім того, це велика група експертів українських, представників Міністерства юстиції, представників МЗСу. Так само СБУ, там також. СБУ, прокуратура, вони залучаються для формування доказової бази. Що стосується Європейського суду прав людини, ми маємо групу з 50 юристів, які працюють в Міністерстві юстиції щодня по підготовці доповнень відповідних нових заяв по ЄСПЧ. Так само ми залучаємо і міжнародних експертів, які дають свої висновки до цих справ. Тому, повірте мені, для мене це справа особиста. Тому що фактично бути міністром юстиції в звичайний час – це одна історія. Бути міністром юстиції в воюючій країні – це набагато більша відповідальність і більші виклики. Тому з перших днів фактично на своїй посаді для мене це пріоритет, це міжнародні суди. І якщо подивитися останніх 3 роки,
Україна на міжнародній арені тільки виграє. Это правда. Всі без виключення правда. Пораження міжнародні не було. організації, які можна було використати як майданчик для того, щоб представити нашу позицію, визнали позицію України правильною. А позицію Росії, фактично, як країни, яка є порушником, загарбником, так само встановили на всіх можливих майданчиках. Зараз час за судовими майданчиками. Это самая тяжелая площадка, наверное, потому что там нужно наиболее точные, неоценочные, фактические вещи. Тому ми цей процес особливо ніколи не піарили. Це величезну щоденну роботу. Ми не виходили, не кричали, що ви знаєте, ми сьогодні подали такі-то обсяг доказів, ми сьогодні там зібрали такі-то покази свідків. Тому що будь-яке слово, яке невірно буде озвучене з вуст наших офіційних осіб, тим паче міністра юстиції чи представника уряду, буде використовуватись тою стороною для затягування і маніпуляцій процедурних. Ми такого їм не подаруємо. Я їм такого точно не подарую. Скільки коштує, обійдеться ці американські юристи і послуги цієї фірми для українського бюджету? Треба уточнити в МЗС, вони проводили відповідну А в нас закупівлю. просто не вистачає юристів фахових, які працювали на міжнародних судах? Чи чому ми мали долучити? Для того, щоб вести такі процеси, треба брати найкращих. І тут не може бути жодних аргументів чи дискусій про те, чому Україна залучає найкращих юристів. Ми будемо залучати найкращих юристів для того, щоб засудити Росію і притягнути до відповідальності конкретних посадових осіб Російської Федерації. Я ще раз повторюся, що всі ці процеси – це фундамент для майбутнього кримінального суду над конкретними персонами, які винні у тих масових злочинах, що вчинені на території України. І там ми вже побачимо ім'я Путіна серед звинувачуваних. Я думаю, це точно станеться. От, до речі, ще хотіла запитати, чому, я не знаю, чи це до вас, чи це до Матіоса, чи до Луценка питання, чому немає в нас справ чи якихось окремих проваджень щодо депутатів Російської Державної Думи, які голосували за введення російських військ на територію України? Наскільки мені відомо, такі справи є. І вони ведуться Генеральною прокуратурою. Але не по всіх, бо ми бачимо, що один депутат Вороненко, два депутата. отримує громадянство, інший отримує треба з'ясувати звання. позицію Генеральної прокуратури. Я знаю, що по таким фактам Генеральна прокуратура дуже чітко відслідковує і порушує кримінальні провадження як по тим посадовим особам, які залишились в Криму, які підтримували так званий псевдореферендум, так і по офіційним особам Російської Федерації, які давали незаконні вказівки або вчиняли дії щодо спроби легалізації анексії Криму. Тому у них працює цілий підрозділ, який опікується саме цим блоком кримінальних проваджень. І я переконаний, що він повинен працювати і в подальшому ефективно для того, щоб були відповідні вироки в українських судах проти цих осіб. А я прямо спрошу про дело Вороненковой и Максаковой. Ну, собственно, дела нет никакого, да? Насколько юридическая процедура соблюдена с тем, что их, даже я не про гражданство сейчас говорю, да, а с тем, что они просто попали на территорию Украины, будучи прямыми, задокументированными преступниками, так как они голосовали за аннексию Крыма, и вдруг они на свободе, и как бы все нормально. Процедура соблюдена, или мы просто не знаем, что она соблюдена, или Чи как це это в вообще? обмін на їх свідчення по справі Януковича, а ми про це Ви просто знаєте, не я говоримо? такою інформацією не володію і скажу відверто, що в мене немає деталей, яким чином ці особи потрапили на територію України. Якщо вони співробітничають з слідчими правоохоронними органами, і від цього є відповідний позитив для національних інтересів, можливо, такий сценарій. Але треба вияснити, я думаю, в прокуратурі, і вони дадуть публічну відповідь на це запитання, тому що такі речі ніхто ніколи не приховує, тому що ми фактично зараз, в тому числі, використовуємо публічність в юридичних війнах з Росією. Тому що іноді правда, яку ти озвучуєш, вона сильніша будь-яких десятків чи сотень пропагандистських роликів на російських телеканалах. Головне, щоб цю правду почули люди. І тут дуже важлива, в тому числі, і інформаційна кампанія, щоб ті люди, які зараз фактично перебувають в скрутних умовах, живуть на території анексованого Криму, яких примусово зґвалтували, надавши громадянство іншої країни без їхньої згоди, це взагалі прецедент, який не має жодних
прикладів в історії сучасній. А это есть в деле? Є в одній, Гаагском? звичайно. Це є в першому великому позові України проти Росії до ЄСПЧ. Великий блок, який стосується так званого примусового зґвалтування чи закріпачення 2 мільйонів людей, яким в один день просто нав'язали громадянство. Ми аналізували приклади навіть ще 19-18 сторіччя. Чи було такі десь приклади? Не було. Ні разу. Тобто це певне ноу-хау, яке придумала російська репресивна машина. Але я думаю, що воно так в майбутньому спрацює і проти самої ж Росії. Це ноу-хау. Тому що не можна нав'язати, розумієте, право на громадянство – це так право на життя від народження. Тобто це певне природне право, яке людина отримує, коли вона народжується. Вона По крайней мере, навязать его невозможно. Это його точно. не можна нав'язати Ну, однозначно. і пригадуємо, як багато людей вже від нього відмовляються і кажуть, що заберіть у нас ці паспорта. Пане міністре, не можемо запитати ще про одну справу. Сергій Старенький, колишній очільник Лук'янівського СІЗО, кілька годин тому повідомив, що у СІЗО його співробітники відмовляються виходити на роботу. Мовляв, в них низька заробітна платня. Послухаємо самого Сергія Старенького. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Коротенько, будь ласка, пане Сергію, що сталося? Немає. От мені здається, що все ж таки... Давайте я відкоментую, просто, знаєте... Так, тоді розкажіть, що там сталося, бо він каже, що 3-я та 5-та зміна не вийшли, відмовились, бо низька зарплатня. Чи Дивіться, це є це так? міфи і фейки. Мені дуже прикро, що бувші співробітники Це цієї ви ж бувши служби, підлегли. які в свій час там працювали і потім були звільнені з цієї системи, зараз розпускають такі новини, знаєте, новина на декілька хвилин слави і уваги, яка не має нічого спільного з реальністю. Вы проверяли, то есть ничего этого нет? На сьогоднішній день СІЗО працює в штатному режимі. Це режимний об'єкт. Жодних якихось фактів, там, нештатних ситуацій чи бунтів немає. Те, що сьогодні відбулася комунікація зміни з керівником, я хочу нагадати, ми змінили там керівника СІЗО, в силу того, що попередній керівник мав дуже багато системних проблем і порушень, в тому числі і прав людини, які фіксувалися в СІЗО. І я розумію, що Это в связи це с комусь не этим увольнением подобається. связано, Попередній думаете? керівник. Я не хочу зараз просто когось звинувачувати в ефірі, але я розумію, що цей процес і певні спроби підбурювання наших співробітників триває. Навіть такими ж заявами, які роблять певні бувші керівники пенітенціарної служби. Але я хочу всіх заспокоїти, система працює в штатному режимі, заробітні плати виплачуються, жодної заборгованості немає, факту невиходу на роботу не було. Ага, а факту там перемовин, хтось вам доповідав? Ну, вам же не доповідали. Щодня відбувається спілкування працівників зі своїм керівником. Ну, якщо зміна вийшла на роботу, вони почали працювати, і вони поцікавилися у керівника СІЗО, чи все нормально в штатному режимі відбувається по оплаті заробітних плат. Він сказав, так, все в штатному режимі. Жодного інциденту там не було. Те, що потім з'явилися такі гучні Фейсбук-пости, це ми бачимо просто певна спроба дискредитації тих змін, тої реформи, які ми зараз робимо в пенітенціарній системі. Дуже багато людей, які там працювали несумлінно, які зараз пішли, дуже б не хотіли, щоб там був позитивний результат. Але не дочекаються. Я ще раз кажу, я їм так само не подарую можливості завалити цю реформу. А что главное в этой реформе? Извини, пожалуйста, Ира. Вот самое главное. Саме головне в цій реформі, щоб людина, яка допустила в своєму житті помилку і потрапила за грати, мала хоча б маленький шанс повернутися до нормального життя. Щоб ця система стала з людським обличчям. Зараз ця система це система зразка 30-х років минулого століття. Там правила репресивні, сталінські. І ми цього не приховуємо. Ми почали її реформувати буквально 6 місяців тому назад. Раніше це був окремий орган з своїми правилами, це була країна в країні. Якщо туди людина потрапляла, шансів її звідти вийти Ну, понятно, да, незломаною не советская було. система, да. У нас есть все-таки телефон. Алло, вы нас Сподіваємося. слышите, Сергей? Сергей, вы слышите нас? Алло, я дуже погано вас чую, якийсь шум, я, на жаль, не можу зрозуміти. Давайте запитання. тоді вже, ну, в нас пан міністр вже відкоментував цю справу, тоді ще у нас залишається кілька хвилин, тож я хочу запитати, а що з Лук'яновським СИЗО? Знайшли покупця вже?
На сьогоднішній день відбувається процес публічного добору заявок інвесторів. Це не покупець. От знову багато міфів. Ну, ніхто не продає що СІЗО, це? Ну, ніхто не продає розкажіть. тюрми, ніхто не будує приватні тюрми. Тобто багато міфів розпускається. Що це? Це один з елементів реформи. Що таке Це СІЗО? дуже цікаво. Дивіться, що таке СІЗО? Це місце, де утримуються люди, які затримані, які ще не є злочинцями. То есть относиться звісно, к ним ми всі надо, розуміємо, ну... так. Вони є підозрюваними, але вони ще не є злочинцями. Так. Вони можуть бути виправдані судом. Туди може потрапити будь-яка людина. Будь-яка. Да, это мы знаем. Це ж життя. Умови в СІЗО набагато гірші, ніж в колоніях. Тобто ті, хто вже мають вирок, хто вже є злочинцями, знаходяться в кращих умовах, ніж люди, Ну які так, є... і це традиція, мені здається, ще радянських часів. Ну, це традиція ще царських часів, тому що СІЗО, більшість з них побудовані ще за царської Росії. Ми для себе прийняли рішення, що першочергово треба зробити нормальні умови для тих людей, які ще не є злочинцями, які повинні, в принципі, мати право на цивілізований свій власний простір і не перебувати в барачних умовах, в жахливих умовах. А что этот до вироку. инвестор сделает, вот, о котором вы говорите? Суть того проекту, який ми запустили, який зараз так само намагаються дискредитувати, нічого, ми з цим справимося. Ми розуміємо, що зараз немає грошей в бюджеті, щоб побудувати нову тюрму. Не можна зараз, я б не пішов до парламенту просити гроші на будівництво нової тюрми, розуміючи, що у нас недофінансована армія, недофінансовані бюджетники, пенсіонери. Тому ми спільно з нашими партнерами європейськими, які нам допомагають в цій реформі, запропонували таку модель. Всі ці СІЗО старі знаходяться в центрі міст, як правило. В самому центрі міст. В деяких випадках біля шкіл навіть. Ми пропонуємо державно-приватний проєкт. Ми пропонуємо всім інвесторам: будуйте за власний кошт. Спочатку будуйте за власний кошт. За городом? Згідно за містом нове СІЗО, здаєте його державі, держава приймає це СІЗО, і отримуєте взамін після цього майданчик, земельну ділянку з комунікаціями там, де знаходиться старе СІЗО. Чесно, справедливо. Хто запропонує кращий варіант, той переможе. Вже відшукали такого інвестора? Не будемо називати його Зараз покупцем. ми збираємо заявки, але ми тільки коли... Є відомі серед тих, хто вже під... Ми взагалі розраховували на те, що це будуть іноземні інвестори. Був інтерес у іноземних інвесторів на початку, коли ми це анонсували. Коли ми оголосили збір відповідних заявок від інвесторів, почалася інформаційна кампанія проти цього процесу. Така масована. Причому маніпулюють людьми, розповідають їм міфи, що ми за містом побудуємо нове СІЗО, воно буде зашкодить безпеці тих, хто там живе. Хоча, насправді, ми планували будувати СІЗО на території старих тюрем, які теж знаходяться за містом. Але, так, самі. Тобто, з точки зору безпеки, чи з точки зору того, що, наприклад, десь там з'явиться нове СІЗО, чи в Бучі, чи в Коцюбинському, на новому майданчику, це неправда і брехня. Там є стара тюрма, де знаходяться засуджені, яка в поганих умовах, в поганому стані, яка так само створює загрозу безпеки. Ми пропонуємо там побудувати новий об'єкт, тому що тюрму неможливо закрити. Відремонтувати її, перевести туди СІЗО. Тюрму неможливо закрити, тому що це державна власність, це державна земля. Замість тюрми нічого не можна побудувати. Її можна законсервувати тільки. Але з'явилися певні групи, які намагаються цей процес зірвати. Звичайно, я розумію, що це повпливає в тому числі на інтерес інвесторів, тому що будь-який іноземний інвестор, якщо він бачить картинку, Связываться страшно, да. бачить картинку там, з якимись мітингами, з якимись плакатами, йому треба вкласти десь кілька десятків мільйонів доларів. в цей проект. Сподіваємося, що ті самі інвестори почують сьогодні вас і заспокояться, а ми маємо піти для того, щоб повернутися в студію вже за кілька хвилин. І тут ми вже будемо зустрічати нардепа Сергія Лещенка, говоритимо про аудитора НАБУ, якого все ніяк не може обрати Верховна Рада.